У перервах між уроками та тривогами дитяча бібліотека влаштувала карнавальну зустріч зі школярами. У бібліотеці це традиційний формат щорічного тижня дитячого читання. Після таких театралізованих заходів кількість читачів дитячої літератури збільшується в 2 рази. Це дозволяє зберігати інтерес дітей до книжок, розповідає працівниця бібліотеки Віра Леонова. Ну, трошки в нас такий зараз складний час, багато дітей виїхало. Ну, але переселенці є, і ми намагаємось охопити якомога більше дітей. Ми і дошкільнят запрошуємо, і школярів запрошуємо на різні посвяти. Проводимо кожного року по святу в читачі першокласників, вони потім стають нашими постійними читачами. Ну, намагаємось якось виходити з цього положення своїми способами, якими ми вміємо зацікавити дітей. Протягом дня працівники дитячої бібліотеки по декілька разів перевтілюються в казкові образи. Цього разу дітей забавляли персонажі з Буратіно. А мене ви теж впізнали? Так. Це я такий Буратіно. Без підказок, гаджетів та дорослих малі легко пройшли програму з загадками та інтелектуальними конкурсами. Я грала в одну гру «Соберіть речення». Мені сподобалися всі герої, так, ну, тут все гарно і що тут, ну, гарні викладачі. Люблю читати пригоди, казки. Фонд дитячого відділу бібліотеки був поповнений у 2023 році. Цього року зберігачі літературного фонду лише чекають на надходження нових книжок. У наявності книги українських та європейських авторів – класика та сучасна література.